На Рівненщині викрили міжрегіональний конвертаційний центр, який працював у Рівненській, Хмельницькій, Дніпропетровській та інших областях. Фінансові махінатори, кажуть податківці, за два роки встигли перевести у готівку близько 30 мільйонів гривень і таким чином завдали державі значної шкоди. З десяток таких фірм, які контролювалися однією групою осіб, надавали легальним суб'єктам господарювання, замовникам, документи на формування витрат, в тому числі податкового кредиту з ПДВ. З метою переводу безготівкових грошових коштів у готівку використовувались банківські рахунки, відкриті у ряді місцевих банків. Всього, за оперативними даними, протягом 2010-2011 років конвертаційним центром переведено грошових коштів у готівку близько 30 мільйонів гривень та незаконно сформовано податкового кредиту з ПДВ на понад 5 мільйонів гривень. Так встановлено, що група осіб, використовуючи реквізити підконтрольних фірм, надавала реальним суб'єктам господарювання документи на формування валових витрат про надання будівельних послуг. Хоча достеменно встановлено, що ні засобів, ні ресурсів для реального виконання у даних фірм не існувало. Послугами конвертаційного центру користувалися реальні суб'єкти господарювання, які таким чином збільшували розміри витрат та мінімізували суми податкових платежів. Щоб це довести, податківці провели 8 обшуків. В результаті заходів на припинення діяльності конвертаційного центру було проведено 8 обшуків офісних приміщень та по місцю проживання, пов'язаних з незаконною діяльністю осіб на території Рівненської та Хмельницької областей. Так, за іронією долі, один з офісів фіктивної фірми ділив приміщення з юридичною конторою, яка надавала реальні консультації та допомогу. В результаті оперативних заходів вилучено оргтехніку, печатки фірм, задіяних у протиправних схемах, бухгалтерські документи, накладено арешт на банківські рахунки. Один із підставних директорів затриманий та перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Ось так податківці здобували докази діяльності конвертаційного центру. В цьому сейфі, окрім фінансових документів, оперативники відшукали і зброю. Її долучать до матеріалів кримінальної справи, яку вже порушили слідчі податкової міліції. Фінансових шахраїв підозрюють у фіктивному підприємництві у складі групи осіб, що завдало державі значної матеріальної шкоди. Організаторам конвертаційного центру загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Усі фінансові операції, які виконувались під контрольованими фіктивними фірмами, будуть визнані нікчемними. А користувачам конверту, реальним підприємствам, доведеться повертати приховані таким злочинним методом несплачені податки.